Понад 5 мільйонів, 2 мільйона, 3 мільйона – дуже достатньо. Це все гроші. 17 до 20 – 12700. Всі тренування у нас безкоштовні. Головне, як ті гроші потім витрачаються. Друзі, вітаю, ви на каналі «Сила спорту». Це ще одна наша програма «Гроші». Говоримо, звичайно ж, про гроші, як вони витрачаються, і, звичайно ж, на спорт. Кілька років тому у Львові створили клуб ігрових видів спорту. Для багатьох це щось дуже дивне, ніхто не розуміє, що це, як це, що це за клуб, скільки на нього тратять, які від нього результати. Для того, щоб зняти всі міфи і розповісти більше деталей, ми сьогодні зустрічаємося з керівницею, з Юлією Нікітенко-Рожко, яка розкаже, скільки грошей виділяють, скільки видів спорту є, і все, що нас цікавить. Говоримо всі суми, без будь-яких там купюр і так далі. Перше, коли був створений клуб, скільки він існує, коли, як формувалася структура і коли вона нарешті була сформована? Бо це завжди проблема, коли щось комунальне формують. Ідея виникнення клубу виникла в 17-му році в кінці. В 18-му році він вже був створений ухвалою депутатів, але запрацював в вересні, в другій половині вересня 18-го року. Вже пішов набір дітей, тренери були влаштовані. Якщо точно, з 19 вересня 18-го року. Тобто так півтори роки фактично працюєте, так? Тоді вже повноцінно. Структура вже остаточно сформована, чи ще когось там приймають на роботу, збільшують? Ну, в нас постійно йде набір. Тобто ще такого сталого штату нема, тому що тренери приходять, придивляються, чи ми їм підходимо, чи вони нам підходять. Тобто тренерський склад, і в принципі адміністративний так само міняється постійно. Який у вас бюджет, яке фінансування? Я пам'ятаю, що в 19-му році просили 25 мільйонів. Тоді депутати казали, господичко, куди стільки? Скільки вам минулого року давали і цього? Минулого року бюджет був 10, того року 12. Понад 12. 12700, якщо точно. На що всі ці кошти йдуть, якщо так можна розкласти по статтям? Левова частка йде на заробітну плату. Наприклад, того року це понад 5 мільйонів, це є заробітна плата. 2 мільйона – це є оренда. 3 мільйона – це є виїзди на змагання, проведення навчально-тренувальних зборів. Ну і далі там іде комунальні послуги, закупівлі інвентаря, обладнання таке. Цього фінансування достатньо? Його, ну, дуже достатньо, скажімо так. Тобто ми забезпечуємо повністю всі виїзди, які тренера нам пропонують на початку року, ми не відмовляємо. Якщо ці змагання їм корисні і потрібні, ми відправляємо. Зараз, на жаль, сталася така ситуація з коронавірусом, тому ми призупинили, ми не можемо проводити навчально-тренувальні збори, виїзди. Тобто навіть тих коштів ми, напевно, того року і не освоїмо. Які у вас є види спорту? 6 видів спорту – це водне поло, гандбол, баскетбол, футзал, регбі, волейбол. І це і дівочі, і хлопчачі команди. Які це віки, вік, щоб розуміти, які це роки? Може, хтось з батьків захоче своїх дітей віддати? Дивіться, в нас чим добре цей клуб ігрових видів спорту, у нас немає обмеження по віку. Тобто в нас є обмеження тільки початку занять видом спорту, оскільки ми обмежені в тих рамках навчальними програмами. Тобто міністерство затвердило, ми там не можемо брати дуже маленьких дітей, там п'ятирічних. А по далі, по вікових групах, в нас обмежень немає. Тобто в нас діти є і семирічні, і понад 30 років. Понад 30 років? Тобто я ще можу до вас піти? Ну, це стосується такого виду спорту, як регбі, там вікові спортсмени, тобто в них пік форми виходить вже якраз в такому віці. Що ще регбі, зрозуміло, робиться стадіон «Юність», та? Там ще. А от водне поло, та? Це ж басейни, це ж діти, це ж проблема. У Львові фактично ну, не особливо щось там є. Та? У нас такі два басейни, один закритий, один відкритий, то як в аквапарку той, що закритий. Ну, ми наразі маємо, в нас основа – це є три басейни. Це є басейн СКА, басейн «Динамо», і наразі нам вдалося налагодити співпрацю з «Спортлайфом» на Мазепи, «Спартаку». Ну, але це все за гроші, не безпечно. Ну, це все гроші, так. То ви вкладаєте. Професійні команди, власне, регбі є, у Львові волейболу є, гандболу є. Ну, гандболу в нас немає професійної. Ми не займаємося галичанкою. Так, от. Тут якраз до цього ми ще повернемося, але професійні команди вам допомагають тут? Як от зв'язок з ними йде? Бо коли в 17-му році говорили, то мало бути так молодь для професійних команд, яка потім йде, але клуби мали допомагати. Як тут відбувається зв'язок?
Ну, в нас таких професійних команд в клубі, в принципі, нема. В нас була одна професійна команда – це СБК «Львів», баскетбольна суперліга, але наразі вже її немає. Тому в нас зараз в баскетболі ми представлені жіночою командою вищої ліги. Суперліги нема. Ще залишилося регбі, але це не є «Сокіл» весь. Тобто є гравці «Сокола», але це не весь «Сокіл». І ми займаємося тільки регбі 7. Це «Левиці». Левиці, та вища ліга в нас. А загалом як з професійними командами, там з Баркомом співпрацюєте? Ну наразі в нас з Баркомом співпраця не складується, тому що в нас тільки маленькі діти повели, бо в нас немає дорослих. Та. Але в плані ви плануєте, що ця там молодь 15-17 років, щоб вона щоб професійні команди залучали? Це наша мета готувати спортсменів під такі команди. Так. І от коли запостили інформацію про перемогу команди вищій лізі, сказали, що Ківс є базою для галичанки. От як оце все, звідки воно взялося? Коментар. Це був коментар працівника. Так. Я думаю, що він його поспішив писати такий коментар. Насправді. Ну, ми не є базою для галичанки. Галичанка вже має свою базу сформовану. Ми тільки вийшли зараз. Ми перший рік заявилися цією командою гандболу. Тому думаю, що це такі коментарі, вони трошки перечили. Так на років 5 вперед десь, так? Так. Скільки зараз у вас персоналу, ну, до функціонерів? В нас загалом є 33 працівника, це 24 тренера і адміністрація. 8 адміністрацій? Так. Бачите, це реально, щоб адміністрація була менша, ніж тренери, ніж кількість тренерів, там по 14-8 віце-президентів і заступників. І в нас наразі в клубі налічується 793 спортсмена. Тобто це дорослі діти. Я пам'ятаю, що коли на сесії подавали це питання, то казали, що ще особливість буде в тому, що будуть залучати жінок-тренерок. Та, що не тільки чоловіки. Скільки у вас там дівчат-жінок працює? В нас окрім керівниці. В нас наразі в регбі працює Наталя Козачук. В баскетболі це в нас два тренера жінки. В волейболі одна, в водному полі, на жаль, нема. В гандболі двоє. Кого я забула? Але вони є. Я вам скажу, що Наталя Козачук – це унікальна спортсменка, тому що вона членкиня збірної, двох збірних України з хокею, де вона стоїть на воротах, і з регбі. Та в Україні таких більше немає. Та, вона дуже молодець. Та, а от питання цих от лікарів, там, чи є у вас реабілітологи, які працюють? Є в нас. Є лікар. Один лікар? Один лікар, так. Проблем з набором дітей є, немає? Наразі немає проблем з набору. От, наприклад, у нас дуже такий показовий вид спорту – це є водне поло. Ми його починали тільки з дітей. І в нас за один день до тренерів звернулося 65 батьків, щоб взяли дітей в групи. Тобто немає. Тому що як батьки чують, що секції безкоштовні, то, в принципі, з набором нема навіть в таких видах спорту, в які дівчата так не дуже хочуть йти. Там не тільки дівчата, а й діти. Наприклад, в регбі в нас дівчаток Наталя набирає, в гандболі в нас дівчат, ну, дуже багато дітей. Та це ми забули наголосити, що все навчання безкоштовне. Так, всі тренування в нас безкоштовні. І всім забезпечуємо оренда, екіпірування, обладнання. І навіть взуття ви купуєте, правильно? Тобто люди приходять з чеками, собі купують, і ні, такого нема. З чеками до нас не проходять. Але взуття теж купуєте? Так, кому потрібно, хто який тренер пише подання, то забезпечує. А от я от зразу за професійну команду. Минулого року у вас були досягнення Ківс Енергія, та ви співпрацювали, тобто спільно якось? Ні, Ківс Енергія – це насправді так наші тренери придумали таку назву Ківс Енергія, але насправді ми до тої енергії ніякого відношення не маємо, тому що у нас діти. У нас максимальний вік футзалістів наших – це U17 вони виступають. А енергія, то в принципі, вони залучають наших спортсменів, беруть. Наш тренер тренує, допомагає їм, та Назар Станкевич. Де займаються ці всі діти? Тому що спортивної інфраструктури у Львові не так багато. Важко. Це дуже важко. І ми по годині вибиваємо, де тільки можемо. Тобто наші діти займаються, як я вже казала, НАСКА, Динамо, Євроспорт, футзал, загальноосвітні школи дуже допомагають. Дуже багато тренерів на загальноосвітніх школах. Відкриті майданчики, які тільки можна, ми йдемо, де є час. Ну, з орендою важко. Теж одна з переваг, яка мала би бути, зараз кажете, є чи нема, це заробітні плати тренерів. Скільки у вас тренер отримує на руки? На руки. Так, ну я так
говорили про суми там 8-12, казали, що досвідчені мають і до 16 тисяч. І більше. І більше. Тобто ці всі суми 8, 12, 16 і більше. Це актуально. Більше це скільки? 17 чи там? 17 до 20. Тобто реально молодий тренер може прийти, взяти там 2-3-4 групи працювати. Так. От, круто. А от спортсмени пропонували кращим давати стипендії. Чи є така вже практика? Наразі такої практики нема, тому що законодавства нема. Ми не маємо права брати спортсменів. Ідея така при створенні клубу була, але, на жаль, вона вбилася об законодавство. Зараз ми намагаємося якісь кроки робити. Важко було, бо ми такі одні були в Україні. Зараз вже, побачивши там і в пресі про нас, ну і тренера, розголос пішов, починають створювати такі клуби, як ми. І наразі, можливо, буде вже легше нам стукати до того міністерства, бо вже два запити давали, і відповіді ноль ніякої не було. Навіть не зважаючи на те, що Олег Німчинов зі Львова був державним секретарем з Міністерства молоді та спорту, то результату не було. Так, писали запити, відповіді немає. Щоб так розуміти, щоб люди зрозуміли, в чому саме проблема в законодавстві, чого не вистачає? Ми є спортивний клуб, є в законі про фізичну культуру і спорт. Так само, як ДЮСШ і ШВСМ. По ДЮСШ, ШВСМ розроблені всі положення, тарифна сітка, градація. По нас взагалі нічого нема. Ми в законі є, але по нас нічого не зробили. Але вторинки, то підзаконних актів фактично так. Повністю не існує. Як до вас обирали тренерів? Тому що там багато всі свої пішли, там всіх своїх. Ні. Як оце відбувалося? Бо говорили про конкурс, що федерації якось мають допомагати. Всі тренера, які в нас працюють, це всі пішли через подання федерації. Тобто, ну, нікого такого нема, що там свій, не свій. Я взагалі ніколи не мала відношення до командних видів спорту, то мені всі тренера з командних видів спорту не свої. А з федераціями радитись, так розумію, коучинг. Так. Від федерації переходимо до їхніх фактичних керівників. Тобто волейбол, гандбол, та, регбі. Це все депутати міської ради. І виникало питання, а чи є якось від них, може, тиск? Чи вони там, давайте ще один клас візьмемо, це наші діти, це наша команда? Ну, насправді такого немає. За півтора роки такого не було. Але що голосують за ваші гроші, так? Ну, головне, як ті гроші потім витрачаються. Питання, як ви оцінюєте роботу тренера? Це важливо. Як ми оцінюємо? Ну, це треба, KPI. Та, це треба спочатку дивитися, з яким контингентом цей тренер працює. Якщо це дитячий тренер з дітьми, тобто ми дивимося от за рік, як вони максимально втримали тих дітей, які прийшли. Чи в них дуже помінялися групи, чи вони, ну, як вони за них дбають. Тобто це є кількість. Кількість дітей в групах. Коли вже ми дивимося на тренерів, які вже мають сталі, такі там як футзал, баскетбол, тобто вже які в них досягнення є. Хоча в командних видах спорту так само важко їх, ну, говорити про досягнення, ну, тому що що індивідуальне, що командний вид спорту. Ну, але насправді тренера тішать своїми досягненнями, своїми які командами. Досягнення? Ну, за 19 рік можу вам багато сказати. Кажіть, що ще є. За 19 рік, тобто футзал, ми взяли всі нагороди, які могли до U17. Все, що можна, все взяли. Того року, на жаль, чемпіонати позакінчувалися, які ще не закриті чемпіонати. Тобто футзал у нас вже U17 срібні, U15 срібні призери і чемпіони, і володарі Кубку України U15, гандбол, вища ліга, перше місце. В'юбел, юнаки, 7-8 рік, 5-6 місце. Водне поло, 5-6 рік, так само там, 4 місце вони мають на чемпіонаті України. А решта в нас сидіти, тобто їх оцінити досягненнями, ну, важко ще. А регбі-чемпіонаток того року і не розпочався. Минулого року то регбі-ліг ми срібло мали і жінки. Взагалі результат важливий? Тобто будуть дивитися, які результати команди чи голосує, як каже Антон Нікулін, щоб діти розвивалися? Ну, якщо це діти, результат не важливий. Якщо це вже сталі команди, звичайно, результат важливий. Та. Чи будете на наступний рік робити так, як з СБК Львів, щоб, можливо, вищу лігу, суперлігу зайшла якась повноцінна команда, яку підтримує? В суперлігу ми не розглядаємо. Грошей багато треба, так? Ну, воно багато грошей треба, і це розумієте, якщо заявлятися суперлігою СБК Львів, тоді і інші команди суперліги можуть
сказати, ми теж хочемо. Так? Але є якісь такі вже плани, де би ще хотіли команду створити? Ну, наразі ні. Наразі нам вистачає вищої ліги. Щоб наших спортсменів побачили. Чи є там, зараз зміниться повністю склад депутатів міської ради, та? Залучиться додатково за рахунок того, що ОТГ якісь села. Чи вже продумуєте, щоб залучати з тих сіл якось дітей, пропонувати їм можливості чи там щось відкривати? Ну, я думаю, що такі плани будуть, бо ми вже навіть так потрошки рухаємося. Хоча казали, що тільки мешканці Львова, ну, але, на жаль, зараз буде львівська ОТГ. Так. Наприклад, нас тренер по волейболу, він вже охоплює по 100 метрів. Тобто він вже рік їздить, там дітей підтягує по волейболу. Тобто з баскетболу, це місто Червоноград, яке не війде до Львова. Але ну, там є гарні діти і, в принципі, шкода їх втрачати, тому що діти навіть ну, хочуть приїжджати до Львова. 25 жовтня у нас поміняються повністю всі депутати, десь приблизно за два тижні оголосять результати, десь в кінці листопада вони почнуть формувати бюджет і всередині грудня вони почнуть заслуховувати ті види там, діяльності міської ради, які завжди десь там в кінці. Там буде і спорт. Точно вас туди викличуть і скажуть, от назвіть свої результати. От три успіхи, за які у вас, ну, я розумію, що тільки зараз за півтора року, а які три успіхи ви їм назвали? Три успіхи? Тобто це відродження командних видів спорту, тому що 793 спортсмена – це є великий показник. Друге – це є за допомогою, не знаю, можливо, ті старі депутати стануть новими депутатами, що на кінець-то спортсмени і тренери відчули до себе належне ставлення. І третє – це, напевно, доступність спорту, яка стала. Тому що ну, командні зараз ну, час важкий. Тобто не кожні батьки мають навіть тих 500-600 гривень заплатити за секцію, щоб дитина займалася. Це, напевно, не таке найбільше досягнення, що спорт стає доступним. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про такі нововведення, які запровадили у Львові клуб ігрових видів спорту. Можливо, у вашому місті вже теж створився, коли ви дивитеся. Якщо вас ще цікавить якісь речі, що стосуються спорту, нестандартне, те, що не лежить на поверхності, теж напишіть і не забувайте підписуватись. Також підписуйтесь на сторінку KIVS для того, щоб знати, коли в них відбуваються набори дітей. Може, своїх дітей ви теж відправите на одну з груп.